ты хоть. Дата їй привіт передавай бабі з дідом. Скажи, що в тебе все добре. У мене все нормально. Мені не холодно. Мені жарко. А Стевчик вже втомився. Він сидить, чекає, поки Домініка накатається. Баба, як ти дивишся? Мені не холодно. Я не просто жусь. Я не кусточка там висить. Мені не холодно, без кусточки. Мені жарко. Тому я не простужусь. Так, от я не оділа.